Сьогодні ми пожинаємо плоди технічного прогресу. Суспільна думка не встигає за розвитком науки. Явище сурогатного материнства вже не є новиною. Існує багато точок зору, кожна з яких містить сотні запитань. Запитань багато. Правда у кожного своя. Його першим кроком, його усмішці. Це єдина істота світу.
любитиме тебе більше за життя. Ти повинна любити, захищати і оберігати цю дитину. Бог подарував тобі це щастя. Не відмовляйся від нього заради мене. Вірю, що він буде щасливий. А
а я картатиму себе за таке чуже. Рідне, продане щастя.